черговий матч 6-го туру, але цього разу вже вищої ліги, між командами Рута Кориць та Юзовка. Поки гравці готуються вийти на поле, швиденько пройдемося заявками команд. Тож, за Рута Кориць сьогодні у нас зіграють Микола Бойко, номер 10, номер 9, Михайло Ваник, Роман Воробей, номер 23, Віталій Дудар, номер 13, Володимир Кирута, номер 7, Павло Корнієвський, номер 22, Дмитро Логвин, номер 4, Сергій Панфілов, номер 19, Владислав Полторацький, номер 5. Героям слава! Владислав Полторацький, номер 5, Ростислав Сидоренко, номер 1, Денис Скепський, номер 8, Олександр Стецюк, номер 88, Олександр Шиш, номер 18 і номер 78, Владислав Якось. Переходимо до складу Юзовки. Це Денис Янатов, номер 6, Олександр Бабак, номер 10, Богдан Лужко, 21, Дмитро Дашкевич, 44, Олександр Дудник, 34, Олександр Загробський, номер 1, Макар Куліш, номер 9, Данило Макуха, 31, Георгій Нагорний, 3, Владислав Науменко, номер 7, Артем Романюк, номер 40, Антон Солдатенко, 42, Андрій Стрельніков, 32, Артем Чернов, номер 43, Максим Мануйленко, 50 і Данило Стьошка, номер 4. Тим часом гравці на позиціях. Арбітр готовий дати свисток про початок матчу. Але Стецюк перебував в центральному колі і лише після того, як він його покинув, арбітр дає свисток, матч розпочато. Тож, у нас зійшлися Рута Кориць та Юзовка. Рута Кориць грає в чорно-білій формі, Юзовка у пурпурній. І для себе я буду уявляти, що грає Ювентус Фіорентина. Все-таки вживу європейський футбол теж хочеться споглядати. Бабак м'яч приймає. Добре з ним грає, протягує м'яч далі. М'яч у Науменка переводить на Куліша. Куліш уже може завдати удар. І дуже близько, поруч зі стійкою м'яч проходить. На самому старті гри Макар Куліш міг відкривати рахунок. Все-таки Юзовці перемога дуже зараз потрібна. В 5 останніх матчах 5 поразок. Минулу гру проти Зміни вони завершили 4-3, постійно відігравалися. Постійно Зміна виходила вперед, але четвертий м'яч вони майже на фіналі гри забили і оформили свою перемогу. Дуже Юзовка тоді близька була до того, щоб заробити перші очки. А Рута Кориць, в свою чергу, також відіграв 5 матчів. Офсайд сигналізує боковий арбітр. Надто високо знаходився Куліш. Дуже зараз Скепський. Повертає м'яч праворуч. Далі з м'ячем Скепський. Поки м'яч відібрала Юзовка, але дуже швидко Рута Кориць його повернув. Хоча зараз міг би бути вихід в атаку, але опанували м'яч гравці Рута Кориця. Тож зараз ситуація для Рута Кориця. 2 перемоги та 3 поразки. Дуже непогано виглядали хлопці з Рута Кориця в минулому матчі проти G-Fox, але вони виявилися сильнішими і рахунок завершився. Матч завершився з рахунком 4-2. І зараз у нас ситуація, що Рута Кориць, можливо, потрібно реабілітовуватися після поразки проти G-Fox. От Науменко, передача небезпечна, Бабак, але м'яч до голкіпера надходить. І вже Рута Кориць з м'ячем. Тож Рута Кориць, щоб покращувати турнірне становище, потрібна перемога. От Юзовці
Удар скепський, але на місці голкіпер Олександр Загробський спокійно м'яч забирає. Юзовка зараз у цих хлопців, цих гравців трохи, можливо і не трохи, складна ситуація. Вони на останньому місці, жодної перемоги, хоч і були принаймні близькі до нічиєї в минулому матчі. І треба хоч якісь очки, поки команди готувалися, стояли хлопці з Юзовки в колі, заряджалися на цей матч. Все-таки вони розуміють, що очки потрібні. Команда хоч і молода, там середній вік гравців 20 років. У Рутакорця команда набагато досвідченіша, 29 років середній вік гравців. Але, можливо, хлопці з Юзовки не звертають уваги на різницю у віці. Все-таки хлопці молодші, можливо, енергії більше, заряду більше, хоча, звичайно, у Рутакорця є перевага у досвіді. І схоже, що знову країна-терорист не дасть нам нормально. Друзі, ми повертаємося. Небезпека минула, тож гравці вже на полі, гра відновлена. Гра між, можливо, хто вже забув, грає Рутакорець, Юзовка. Тривога пролунала на самому початку матчу, тому рахунок поки по нулях. Дуже довга перерва була, навіть хоч і було багато часу в команд, я сумніваюся в тому, що можна було робити якийсь попередній аналіз дій в своєму матчі, то буквально по суті матч тільки і розпочався. Кепський головою, боротьба на другому поверсі і одразу вперед. І Загробський дає просто м'ячу вийти за межі поля, щоб спокійно розіграти його від власних воріт. Тож, ситуація наступна. У Юзовки поки нуль перемог, жодних очків вони не набрали в п'ятьох попередніх турах. Для Рутакорця ситуація: дві перемоги та три поразки. Теж потрібно набирати очки, реабілітуватися після поразки тижневої давності. От зараз Науменко, чудова передача, там вривається на правий фланг. Гравець Юзовки прокидає, але не дозволив захисник Рутакорця пройти йому далі. Надійно відіграв захисник Юзовки і м'яч просто виходить
за межі поля. Спокійно грає Скепський. Відіграв на партнера. Повертають м'яч трохи нижче. Воробей. Небезпечна передача, і Юзовка відбирає м'яч в центрі. Науменко далі. Тут Куліш. Але одразу м'яч втрачає і не дуже якісно м'яч від своїх воріт вибиває голкіпер Ростислав Сидоренко. Воробей. Перехоплення. Юзовка може розпочати контратаку. Куліш на Науменка. Науменко технічно розбирається. Приводить праворуч. Бабак, але надійно відіграв Владислав Полторацький. Відтіснив Бабака. Не дав йому навіть торкнутися м'яча і відворіт. Воробей. Полторацький. Просувають м'яч далі, але не змогли за нього зачепитися. Але і свисток. Порушення правил. На користь Рута Корця. Скепський біля м'яча. Він одразу шукає варіанти попереду. Вантажить м'яч вперед. Стецюк грає головою, але не точно. Дуже непогана передача від Скепського. Ніхто не зміг виграти цю верхову боротьбу, тому зараз Бабак тисне на Полторацького, йому доводиться м'яч голкіпору повертати. Немає нікого ліворуч, але могла бути вільна зона для 9-го номера. Але лише аут для Юзовки. Швидко вкидання. Романюк. М'яч втрачають, контратака, але фол. Від Андрія Стрельникова. Знову Скепський. Схожа позиція, як була в попередньому моменті. Знову вантажить до карного майданчика. Стецюк, удар і гол! Стецюк відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Рахунок 1-0 на користь Рута Корця. Була вільна зона, він нею скористався і потужно пробив практично по центру поля. Є. Рута Корець повів. Одразу не затримується. Юзовка розігрує. Мануйленко. Небезпечно. Рутокорець тисне. З м'ячем Науменко в нього втрачає, але свисток. На користь Юзовки. Макуха вантажить в карний майданчик. Але спокійно голкіпер м'яч забирає. Полторацький. На Стецюка, він йому м'яч повертає, це Воробей, перепрошую. Полторацький. Вкидання в центр Воробей. Суперника обіграв, м'яч посуває далі, це знову дальній удар. Але не точно. Роман Воробей теж хотів відзначити і зараз розігрують, але дуже високо розташовуються гравці Рутокорця і от змушують помилитися Андрія Стрельникова.
заробляють, а от в небезпечній близькості до власного карного майданчика. Скидання на Скепську, але не зміг він обробити м'яч і намагалися в контратаку вийти. Гравці Юзовки, нічого в них з цього не вийшло, тут вже контратака Рутакорця, Ваник, порушення правил Стрельникова і вже з цієї позиції штрафний удар. І біля м'яча знову Скепський. Воробей також біля м'яча, але за позиція для Скепського. Розігрують. Знову удар, дальній удар і закривали гравці огляд. Я вже було подумав, що це гол, але Загробський на місці. Науменко на Куліша, Куліш. Але тут Скепський м'яч вгору дає і, на жаль, Макар Куліш не зміг обробити якісно м'яч і він виходить за межі поля. Воробей. І перехоплення. З м'ячем Науменко в центрі. Можливо, дальній удар, але надто високо. Дуже довго виводять м'яч. Звичайно, рахунок на користь Рутакорця, але рахунок лише 1-0. Я б не назвав цей рахунок комфортною перевагою. І потрібно рахунок збільшувати. І зараз в офсайді знаходився Бабак і боковий арбітр це фіксує. Одразу розігрують. Скепський м'яч пропускає. Рутакорець його зберігає. Кутовий для Рутакорця. Удар головою Скепський. 2-0. Чудова передача, чудовий гол. Чомусь ніхто біля Дениса Скепського не знаходився. Він був вільний абсолютно і завдав точно удару головою. 2-0 на користь Рутакорця. І знову м'яч в центрі поля. Що ж, тепер ситуація для Юзовки складніша. Вже треба два м'ячі відігравати. Поки Рутакорець грає більш впевнено на досвіді. Звичайно, намагаються протягувати м'яч до воріт Сидоренка. Команда у пурпурному, але поки в них вдалої атаки такої ще не склалося. От Рутакорець на досвіді. Грає поки надійно. Скепський. Невдала передача і перехоплення в центрі, але тут одразу Шиш з м'ячем, тягне м'яч далі, прокидування, і він вже в карному майданчику передача, нікого немає, удар, сейв голкіпера,
Кирута пробивав дуже непоганий удар. Але Загоробський на місці. А зараз уже відповідь Юсовки. Куліше на лівому фланзі, але не зміг віддати точну передачу. Трошки, можливо, послизнувся, але тим не менш кутовий заробив. Чи скористається Юзовка своїм шансом на кутовий? Низова передача, але першим був гравець Рутокорця, Шиш, невдало п'яткою трохи обіграв, але м'яч зберігає Науменко, відбирає, але порушення правил. Спокійно Скепський на воробе. Далі Полторацький, Шиш, намагався обіграти суперника, але м'яч зберігається, Скепський, не зрозуміли один одного, Скепський та Логвин, і аут для Юзовки. Науменко м'яч не прийняв, Бабак відіграв і повернув йому. І Воробей спокійно відіграв, і м'яч для своєї команди зберіг. Далі Воробей вантажить вперед, і там поки м'яч зберігає Рутокорець, Шиш. Шиш з м'ячем далі, але тут вже м'яч для Загоробського. Помиляється, обрізається Воробей, і Науменко м'яч перехоплює з лівого флангу. Обігрує суперника, удар, але удар не надто сильний, і легкий м'яч для Ростислава Сидоренка. Скепський. Закидання вперед. Але не дуже якісно Логвин, закидання вперед, кулаками доводиться грати Загоробському. Стрільников встигає, але схоже аут для Юзовки. Бабак м'яч прийняв, з м'ячем залишається, але сигналізує арбітр, що було порушення правил. Одразу була вільна зона ліворуч, і звідти намагається розвинути свою атаку Рутокорець, Стецюк на Кируту. Він Воробея, шукає варіанти, Стецюк, Скепський, спокійно перепасовується в центрі, вже Скепський протягує м'яч, Шиш, передача, Скепський, удар, і Загоробський рятує свою команду, кутовий заробляє Рутокорець, і Воробей прямує до кута поля. Вже забивав Рутокорець з кутового в цьому матчі. Другий гол вони оформили, але зараз невдала передача, засильна. Загоробський м'яч розіграє. Але чорно-білі намагаються зайняти всі зони в полі. Куліш. Науменко попереду, не було б у нього офсайду, але Куліш м'яч в себе зберігає. Потрібно було раніше віддавати передачу. Куліш далі.
Але штрафний удар. Це не пенальті. Порушення було до штрафного майданчика. І це дуже небезпечна відстань. Науменко біля м'яча. Лише один Науменко біля м'яча, і це, схоже, буде удар. Непогане виконання, але повз ворота. Також розігрують, але Куліш підтискає. Рубай просто вибиває м'яч, там він заходить Шиша. Науменко не зміг обробити м'яч. І ось зараз він вже з кепської, Стецюк. Шиш м'яч виборює, а Логвин. Логвин далі м'яч протягує, невдала передача перехоплення. Куліш. Чудова передача на Бабака, Бабак. Зліва входить в карний майданчик. От тут є Науменко, сам один удар і поперечка. Яка була чудова можливість зараз, і могли відігравати один м'яч. Науменко вийшов на побачення з Сидоренком. Міг один м'яч відігравати, але фортуна обернулася до нього іншим боком. І зараз уже відповідь рутокорця, там Шиш. Полторацький з м'ячем, але тиск, пресинг повертає на голкіпера. Скепський далі. На Стецюка. Не виходить поки відібрати м'яч, і свисток, гра рукою. І Дениса Ігнатова, і Скепський біля м'яча. Знову розігрують, але невдало. Науменко майже цей м'яч перехопив. Скепський та Стецюк. Дуже непоганий дует в центрі поля. Організовують. Скидка була під удар Воробея, тут Науменко на Бабака, поки нема. Є все-таки піднятий прапорець, але дає догравати, і тут Полторацький Бабака з'їв. І нарешті сигналізують про офсайд, і тут Воробей, переведення ліворуч. Там Стецюк. На Ваника. Стецюк на Скепського. Воробей не знайшов інших варіантів, як закинути вперед. Тим не менш там Стецюк з м'ячем. Дуже небезпечно було. Шиш, якби дотягнувся він з м'ячем, буде удар? Ні. Скепський, ударна позиція, удар. Близько, але
Трохи не вистачило. Дуже часто помиляються гравці юзовки в обороні, і от такі пожежі виникають вже не перше. Тому їм треба якось налагоджувати свої дії в обороні. Стрільников, Бабак з м'ячем на Науменко, Науменко! Але з кепським, і Науменко поки грає удар, і Макар Куліш. Просто вбивча дистанція, голкіпер був в іншому куті, це потрібно було забивати навіть при умові, що там міг бути піднятий прапорець. Просто треба було забивати, хоча б зберегти обличчя. Там поки сталася заміна у команди Рутакорець. На полі з'явився Віталій Дудар. Стецюк покинув поле. І поки цей м'яч Юзовка виграє. Тим не менш, у Юзовки шанси є, шанси з'являються. Їм лише потрібно ними користуватися, а не бити повз ворота. Був непоганий штрафний, тільки що був шанс у Куліша. Науменко влучив в поперечку, тож зараз Бабак обігрує суперника, удар, але кутовий. Можуть продовжувати свою атаку команда в пурпурному. Дмитро Дашкевич виконає кутовий. Знову такий варіант на ближню стійку, але там був лише один гравець, і цю боротьбу виграли Рутакорець. Шиш бореться за м'яч. Цю боротьбу він виграє, продовжується атака. Але Юзовка м'яч собі повертає. Дашкевич проходить суперника. Майже пройшов Полторацьку, але оборона відіграла. І з м'ячем голкіпер. Скепський опустився доволі низько. Такий собі бокс-ту-бокс. Зараз Керута, Налогвина, Скепський, знову Керута. Одразу в оточенні п'ятьох гравців Скепський, але знайшов варіанти на Керуту, там Логвин. Просувається м'яч правим флангом. І подача від Керути. Там є Воробей. Пас п'яткою, але пас нікуди, це перехоплення. Закидання вперед, там є Науменко. Науменко обходить свого суперника, але от Дудар Науменка з'їв. Порушення правил не зафіксовано, тому гра продовжується. Ваник на Скепського. Перехоплюють м'яч. Дуже є багато вільних зон. Тут передача на Науменка, але засильна. На неї не встиг він. Знову з м'ячем Воробей. Науменко намагається вигризти цей м'яч, але Логвин ледь не помилився з передачею. Дудар. Затисли гравці Юзовки м'яч на правому фланзі, але тим не менш спокійно
Рутакорець виходить з-під пресингу. Схоже, в боротьбі Логвин отримав удар по нозі. Тим часом заміна у Рутакорця. А, і схоже, буде перегляд ВАР епізоду з можливим фолом на Науменку і можливим пенальті, тому чекаємо на рішення арбітра.
Тож, після перегляду ВАР, червона картка. Вилучення для 13-го номера Рутакорець. Команда залишається в меншості. Після перегляду повтору арбітер вирішив, що момент тягне на червону, і порушення відбулося до карного майданчика задалеко. Трохи про пенальті перебільшив. Тож штрафний удар. Лише Науменко біля м'яча. І Рутакорець в меншості, але вони попереду 2-0. Поки лише перший тайм триває, тож будемо удар. Ні, це навіс і сейф від голкіпера Рутакорця. Небезпечний удар головою. І кутовий. Тож, можливо, Рутакорець сяде в оборону. А можливо і ні, все-таки на одного гравця менше. Хлопці в юзовці швидкі. Нагорний, невдалий навіс. Є удар від воріт. Розігрують Рутакорець біля своїх воріт і одразу тиснуть. Все ще розуміють гравці в пурпурній формі, що на одного гравця менше, вже можна і спробувати тиснути на команду. Стецюк зараз лише підводиться з зону, схоже, отримав по голові. Приходить Стецюк до тями. Сильний удар отримав. Тим паче зараз сонце припікає, то може бути небезпечно. Скепський дальній удар, але дуже високо м'яч проходить. Без шансів на влучання в сітку воріт юзовки. І так, дійсно, Рутакорець уже так не тисне, як робив це на початку гри. Нижче опускаються гравці до центру поля. Лівим флангом намагається розгорнути атаку. Куліш. М'яч протягує. Але отримує по ногах і арбітер зупиняє гру. Знову Науменко біля м'яча і варіант навісу. Скепський надійно грає. Стецюк. Не поспішають виходити в контратаку, просто скепський м'яч вибиває, там Керута та Шиш. Вони лише вдвох, більше допомоги їм поки особливо не йде, там Стецюк та Ваник підтягуються. Спроба удару від Олександра Шиша і
Загробський спокійно м'яч до рук прибрав, а тут переведення на фланг, на Горничі встигне, не встигає, на жаль, для Юзовки. І вже Полторацький не поспішає. Рахунок на їх користь, вони в меншості, тож можливо час уже трохи підсушити. Ваник знаходить Полторацького, і той просто вибиває м'яч. Там є Стецюк та Шиш. От Скепський, ні, це Керута. Порушення немає, з м'ячем Куліш. Чудова передача там на Горний. На фланзі. Ще передача низом, Науменко. Удар і не точно. Воробей. Але передача знаходить Олександра Шиша, Стецюк. Швидкість набирає, передача праворуч, там Керута. І Кутовий заробляє Володимир Керута. Поки лише троє, от Скепський вривається в карний майданчик, але навіс на дальню, і там Стецюк б'є і, здається, Ваника влучає. Але аут для Рута Корця. Намагаються гравці Рутакорця зменшити темп. Все-таки одного гравця їм не вистачає, і тут уже треба шукати опцію з тим, щоб втримати рахунок. Зараз передача на Куліша, Куліш. Передача, чудовий удар, бабак. 2-1. Дуже добре розіграли, Куліш. Чудово м'яч протягнув, чудова передача, ніхто не був біля Бабака, і він один м'яч відіграє все-таки. Вони в більшості і свою більшість реалізовують. Воробей на Ваника. Тут Стрельников. І арбітр сигналізує про завершення першого тайму, тож команди повернулися на поле. Невдовзі розпочнеться другий тайм. Перед собою завісою другого тайму Юзовка змогла відіграти один м'яч. Але тим не менше зараз рахунок на користь Рутакорця 2-1. А також нагадаю, що Рутакорець зараз в меншості. Помиляється Воробей, м'яч втрачає Стрельников. Не поспішає і повертає м'яч кіперу. Невдало передача, і зараз Шиш на Воробея. Закидання, але там на місці. Оборонець Юзовки.
Мануйленко. Спроба навісу в центр, але там м'яч нікого не знаходить. Верхова боротьба. Науменко не обробив м'яч. Керута. Керута м'яч втрачає. Там Дашкевич, але він його собі повертає. Боротьба на правому фланзі. М'яч проштовхують, але на м'ячі перший голкіпер. І він далеко його виносить аж до голкіпера Юзовки. У меншості Рудокорець пропустив, тож зараз перевага лише в один м'яч. І, можливо, навіть доведеться йти в атаку. Юзовка намагається тиснути. Все-таки реалізовувати більшість. Тут Бабак небезпечно, удар, але Скепски на місці рятує свого голкіпера. М'яч уже пройшов Сидоренка. І лише захисники залишались за його спиною, і вони врятували ворота. Стрельников на Нагорну, але тут Ваник. М'яч втрачає, атака продовжується. Скепський відіграє в обороні. Закидання вперед. Тут є Стецюк. Намагаються вийти в атаку. Спроба закидання. Але Стрельников відіграв. І зараз Рудокорець заробив кутовий удар. Воробей буде виконувати подачу на дальню стійку, але там був Скепський, Панфілов, але м'яч вони хоч і змогли втримати в ногах, але невдала передача Панфілова і від воріт. Закидання вперед на Науменка, там Скепський помиляється. Логвин. Уже закидання відповідь на Панфілова. І м'яч він втрачає. Мануйленко надійно відіграв. Трошки підштовхнув і Панфілову м'яч втратив. Від воріт розіграє Юзовка. Поки вони теж не поспішають йти в атаку, не несуться. Розуміють, що Рудокорець команда більш досвідчена і навіть в 10-х може надійно відіграти в обороні. Тим не менше, все-таки один гол вони пропустили і порушення правил. Помиляється. Стецюк, перепрошую, з м'ячем уже в штрафному майданчику. Скидка під удар, Скепський. Воробей, удар. І спокійно забирає голкіпер м'яч в свої руки.
Одразу розігрує, але не точно. Стецюк одразу м'яч перехоплює. Удар! Йо-йо, тут уже непоганий сейф від Загробського. Знову Воробей прямує виконувати кутовий. Поки вони можуть собі дозволити не поспішати. На ближню стійку подачі, але Лужко м'яч виносить. Науменко за м'яч вирився, просуває його далі, набирає швидкість. Дашкевич, там є гравці, є варіанти передачі, удар. Добивання Науменком, намагався прокинути Сидоренка, але невдало. І вже контратака, Рутакорці, закидання, там є Шиш. І Загробський м'яч забирає. Багато гравців Юзовки пішло в атаку, і були варіанти передачі. Дашкевич мав віддавати передачу, але затягнув, і от зараз помиляється. І аут для Рутакорця. Поки рахунок на їх користь, і вони намагаються втримати перевагу. Тут зараз порушення правил. Поки не надто великими силами йдуть в атаку. Хоча ось уже майже 5 гравців. Закидання, але там лише Панфілов. І Загробський м'яч забирає тут. Дашкевич. На Науменка. Науменко може атаку розігнати. Переведення, але за сильне там. Був Нагорний, був Бабак, але дуже сильна передача, вони за неї просто не встигли. Далі закидання, там є Стецюк, але боротьбу виграє Мануйленко. Кепський на Воробея. Чудова передача Панфілова. Він знаходиться передача, але він не зміг м'яч в ногах втримати. Тут Науменко набирає швидкість, але Логвин надійно відпрацював, просто м'яч вибив. Науменко гравець швидкісний. Тому якби він вчепився за цей м'яч. Нагорний, Стрільников виносить вперед, там є Науменко. Удар! І це гол! Чудовий удар від Науменка, який зрівнює рахунок 2-2. Чудова передача, він зміг за нього вчепитися і провів просто розкішний удар, з яким оформлює гол 2-2. Сидоренко тут був
безсилий і продовжує реалізовувати більшість на полі. Юзовка. 2-2 рахунок. Скепський протягує м'яч центром. Керута Скепському м'яч повертає. Закидання. Шиш. Швидкість набирає. Мануленко ледь не помилився. Боротьба і м'яч вибивають. Розуміє Рутокорець, що такими темпами можна ще пропускати. Тож уже потрібно, хоч і малими силами, пробувати, можливо, на контратаках виходити вперед. Науменко тисне тут, Воробей. Ваник. Доводиться Скепському повертати на голкіпера. Матч стає дедалі цікавішим. Гравці Юзовки, я думаю, зараз розуміють, що у них є чудовий шанс вибороти першу перемогу в цьому розіграші. Зараз була вільна зона гравців Рутокорця, пройшла чудова передача, але не змогли вони її обробити. Стрільников намагався прострілювати і заробляє кутовий. Практично низом подача не проходить. Сидоренко її спокійно забирає, одразу вантажить вперед, там Шиш. Але на виході грає Загробський. Скепський центром. Просуває м'яч далі. Переведення ліворуч, там є Панфілов. Намагається обігрувати і спроба прострілу. Схоже, навіть кутового не буде. Нагорний. Трохи не порозумілися гравці. Юзовки. І доводиться розпочинати атаку заново. Зараз Науменко ліворуч, Логвина обігрує, швидкість набирає. Уже в карному майданчику передача на Глушка, але перехопив цю передачу гравець Рутокорця. І розігрують в дворі, але одразу 5 гравців дуже високо тиснуть. Керута зіграв рукою. А можливо і не Керута, якщо м'яч для Рутокорця, то мені здалося, що все-таки Керута зіграв рукою. Заміна. Панфілов покинув поле і повернувся вкотре Стецюк. І одразу Стецюк в гру вступає, він з м'ячем. Воробей швидко намагається вирізати м'яч на Шиша, але нагорний м'яч зберігає в полі. Стрільников. Бабак. Чудова передача на Науменка, але є сигнал про офсайд, хоча, можливо, його там не було, тим не менш не зміг цей момент Науменко реалізувати і
Скепський біля м'яча. Знову розігрують. Надто далеко для, можливо, якоїсь подачі. Шиш. Логвин. Передача, але передача не точна і просто. М'яч вибивають. Скепський грає головою. Ваник і Нагорний цю боротьбу виграє, але з порушенням правил, тому вже дистанція трохи ближче і тут, можливо, буде подача. Є одразу 5 гравців Рутакорця в карному майданчику. М'який навіс, який знаходить лише голову гравця Юзовки. Тут фол на Науменку. Переведення праворуч, там є Нагорний. Намагався обіграти Скепського, але навіть кутового не заробив. Полторацький. Вперед на Стецюка. Стецюк цей м'яч приймає. Одразу проти двох. В боротьбі м'яч він в себе залишає. Скепський вперед. Там є Шиш, м'яч прийняв, обіграв, удар, але надто високо. Поки м'яч повертають, заміна в Юзовки. Повертається на поле Куліш, Нагорний. Йде відпочивати. Мануйленко, Стрельников. Лужко. Є Бабак. Бабак під пресингом м'яч повертає назад. І тут чудово Науменко обігрується. Передача могла бути хороша, але на місці Логвин. Тут з м'ячем Шиш доводиться повертати Логвину. Полторацький. Можливо, засильно була передача, але, можливо, ця передача і не Шиша шукала. Поки є, дають простір в центрі і порушення правил. Воробей зі Стецюком обігралися. Тут є Кирута. Стецюк втрачає м'яч. Тут уже Науменко чудово обіграє і була гра рукою. Ще й жовту картку отримує, схоже, Стецюк. Заміна у Рутакорця. Ваник поле покидає, з'являється Панфілов. Переведення ліворуч, там є Куліш. Куліш одразу проти двох бореться і заробляє на собі черговий фол. Науменко біля м'яча. І доволі багато гравців Юзовки в штрафному майданчику. Іде подача низом, можливо, трохи невдало.
І м'яч відводиться аж до Загоробського. Вушко. Є ліворуч зона, але дуже сильна подача і просто м'яч покидає поле. Кепське закидання вперед, Шиша швидкість набирає. Передача до Стецюка не проходить. Передача на Стрельникова, у нього тут є вільна зона. Спокійно може набирати хід і передача розрізна, але Науменко до неї не встигає. Можливо, так, Куліш підняв руки, сигналізував, що в нього є вільна зона, але на нього передача не пішла, пішла на Науменка. От зараз помилка з передачею, тут одразу є троє гравців, Науменко м'яч протягує удар, але удар не надто сильний. І Сидоренко м'яч забирає. Панфілов, Воробей. Не вдалося Бабака обіграти, але завдяки Скепському м'яч вони зберегли. Скепський намагається грати ліворуч на Панфілова. Але Стрельников надійно відіграє і просто м'яч вгору. Залишається м'яч в атаці для Рута Корця. Там Стецюк. Але Юзовка м'яч вибрала і свистка поки немає. Лагуй на газоні. Скепський з м'ячем протягує далі. Є Воробей, але Скепський майже виграв другий поверх і Мануйленко просто м'яч вибиває. Може бути контратака Куліш, але Полторацький хоч і не надто якісно, але м'яч виборов і Логвин. Кине м'яч за аута. Бабак підтискає, тут могло бути і небезпечно, але Воробей на місці спокійно розібрався, Полторацький. Шиш, Макухо обіграє. Там є Логвин. Стецюк, Воробей. О, Керута користь м'яч зберігає. Тут є Керута, Керута, є там зона праворуч, Логвин. Удар, сейф і кутовий. Не зміг Логвин знайти варіанти навісу чи передачі, тому намагався завдати удару, а удар все-таки він завдав. Але Загробський на місці, тому кутовий, який подасть Воробей, або одразу двоє гравців прямують до кутового пропорця, ні, все ж поки Воробей, можливо, розіграють. Є забігання і
Удар. Але це удар від воріт. Вже видно втому. Хоч і, можливо, трохи невдалий винос м'яча, і тому що це перехоплення, але свисток. Юзовка дещо втратила темп свій атакувальний. Зараз, можливо, протокорець навіть трохи більше часу м'ячем володіє. Хоча вони знаходяться в меншості. Закидання, там є Стрельников, чи наздожене він м'яч. І, схоже, м'яч він не зміг зберегти, тому що у мене тут трошки обмежений огляд. І ту зону поля я, на жаль, не бачу. Схоже, навіть не аут, а від воріт. Який Рутакорець швидко розігрує. Скепський вантажить вперед, там Пстицюк, у нього є зона. Подача і офсайд. На газоні Стецюк перебуває і, схоже, потребує він допомоги. Зараз поки невелика пауза, Стецюку не дають допомогу, але він знаходиться за межами поля, тому гру продовжить. Заміну одразу Рутакорець провів, на полі з'явився Ваник замість Тицюка. Порушення правил заробляє на собі Глушко. Розіграють Куліш. Не зміг Полторацького пройти, але одразу відіграє. М'яч відбирає, який втратив. Лагвин з м'ячем, але попереду нікого немає, а все ж таки м'яч межі поля покинув. Новоменко з м'ячем в центрі поля. Намагався він цією передачею знайти Куліша, але йому це не вдалося поки. Спроба знайти Стрельникова, але Ваник відіграє головою на свого голкіпера. І одразу вкидання на Панфілова, в нього є зона ліворуч. Панфілов поки м'яч зберігає, там є Кирута. Доводиться повертати назад. Воробей м'яч зберігає в боротьбі. Лагвин. Подача висока, але там поперечка. Небезпечно, але, схоже, ще й допомога знадобиться Панфілову. Також він на газоні. Тим часом заміна була у Юзовки, Ігнатов поле покинув. І на полі з'явився Чернов. Ще поки надають допомогу
Стецюку допомога, схоже, вже потрібна Панфілову. Одразу двом гравцям рутокорця доводиться надавати допомогу, тому у нас поки доволі затяжна пауза, але... Схоже, матч невдовзі продовжиться і... Зараз у рутокорця лише 9 гравців на полі, але тут є, з'являється 78-й. Владислав, якось. Я перепрошую у глядачів, іноді так я можу обмовлюватися, можу неправильно ставити наголос, на жаль. Всіх наголосів правильно не знаю, мені за минулу трансляцію трохи в коментарях напихали. Але я буду намагатися ставати кращим і кращим, щоб потім перед глядачами трансляції не червоніти. Хоч, можливо, ви цього і не побачите, але я, як мінімум, це відчую. Зараз був варіант атаки, але Шиш занадто легко пробив. І знову гравець рутокорця на полі. Зараз намагаюся зрозуміти, чи дійсно, наскільки зараз у нас травматична гра, чи це вже якісь тактики від рутокорця зі спробою затягнути час. Але тим не менш Логвин підводиться і, схоже, він зможе продовжувати гру. Стецюк вже йде без однієї буції. Ледь-ледь крокує. Не впевнений, чи взагалі він продовжить гру. Непогана передача. Науменко відіграв спиною. Тут Куліш намагався зачепитися. Науменко все-таки м'яч собі забрав. Проти нього Полторацький. На Куліша повертає. Намагається прорватися в карний майданчик. Була спроба передачі на Бабака, але її перехопили, але м'яч у Юзовки зберігається. Другим темпом, можливо, зараз піде атака. Солдатенко підскознувся і м'яч втратив. Воробей. Доводиться йому переводити м'яч голкіперу. Закидання вперед. Там є Мануйленко, який, схоже, дасть просто м'ячу вийти за межі поля. Дещо гра втратила в темпі. Здається, створюється таке враження, ніби нинішній результат влаштовує обидві команди. І це може бути дійсно правдою. Логвин тут поки м'яч зберігає, м'яч не покинув межі поля. І він його просто вибиває. Все-таки, якщо матч завершиться 2-2, то для Юзовки це буде перше очко. А рутокорець зможе це одне очко бодай забрати, граючи у меншості. Тому що так, споглядаючи на поле, ні одна, ні друга команда зараз в атаку не поспішає. І вже ніби і дограють цей матч. Лужко намагався п'яткою віддати. Звичайно, що обрізався.
Тут вам не Бразилія, це Україна, це оболонь, тут так. Треба навчитись грати. Дуже непевна передача, але тут не дуже впевнено зіграв на виході Сидоренко. Але м'яч. Спочатку зберегли, а от Манойленко неякісно відіграв головою на голкіпера і це кутовий для Рутакорця. Керута. Офсайд. Мануйленко, Загробське приведення на Куліша, той м'яч не зміг обробити, Шиш набирає швидкість удару. Могло бути небезпечно. Але Олеша відворіт. Макуха з м'ячем. Закидання вперед, Бабак м'яч майже прийняв, там Науменко на дистанції. Удар, стійка! М'яч у Бабака. Куліш з м'ячем, далі атака продовжується, Науменко, але... Бореться, але тим не менш м'яч втрачає вже з м'ячем Шиш, який набирає швидкість, але Науменко одразу повертається, намагається відібрати м'яч, Шиш його зберігає. Переводить в центр, Воробей вже швидкість набирає, малими силами йдуть в атаку, тут троє, четвертий гравець лише наздоганяє Панфілов. Відновився і вже на полі, але Стрільнику м'яч виборов. Дашкевич повернув назад. Бабак. Набирає швидкість, двоє не змогли його зупинити, там є Куліш. Науменко на Куліша якраз віддає удар, але сейф. І одразу введення в гру Воробей. Спроба закидання праворуч, Шиш, там м'яч має втримати, але трішки йому не вистачає і відворіт. Мануйленко. Стрельников. Дашкевич. Просуває м'яч далі. Проходить Ваника далі. Йде, залишається м'яч у нього. Лужко, але нікого там немає. Був Науменко, він був задалеко для цієї передачі. І спокійно. Ваник на Панфілова. Дашкевич блокує це закидання і Солдатенко з м'ячем. На Куліша Куліш, але Логвин блокує цю передачу. Макуха вибрав ще один аут. Невдале вкидання, там Скепський один, м'яч собі спокійно забрав, тим не менше Бабак його підтискає, але м'яч повертається на половину поля Юзовки. Там Загробський. З Мануйленком, той не поспішає. На Науменка. Закидання вперед, там Стрільников, але полторацький м'яч вибиває. Негорне вкидання
мене Юленко. Спроба закидання на Бабака, але там перший скепський. Шиш, швидкість. Набирає, вривається в карний майданчик, але і втрачає м'яч, занадто далеко відпустив від себе і... Лише від воріт, хоча могло бути небезпечно. Зараз Науменко, вже спроба атаки від Юзовки, і тут невдала передача, і до того ж Куліш підскознувся. Навіть якби він втримався на ногах, все одно м'яч йшов йому за спину, і навряд чи він би зміг його втримати. Бабак. М'яч зберігає, але невдала передача на Науменка. Тут уже Керута на Скепського. Скепський. Двоє гравців поки лише в атаці. Переведення на Панфілова. Панфілов є ліворуч. Намагається обіграти Стрільникова. Удар, і це гол! Це гол. Рахунок стає 3-2 на користь Рутакорця. Попри те, що команда в меншості, вони змогли забити і вийти вперед. Особисто я такого розвитку подій не очікував. Я вже думав, що матч так і завершиться з рахунком 2-2. Так виглядало, ніби команди вже були згодні на компроміс. Але та атака зв'язка Скепський Панфілов спрацювала, рахунок 3-2. І як би Юзовка не була близька до своїх перших очок, вона від них зараз віддалилася. І треба знову пробувати йти вперед. Інших варіантів вже не залишається. Тут Бабак м'яч втрачає, свистка немає. Полторацький. Але ні, м'яч у нього відбирають. Солдатенко. Намагався прикидати на Куліша, але Куліш, схоже, не збирався за цим м'ячем бігти. От зараз за таких умов вже Рутакорець може гру сушити. Але тут є закидання на Шиша, тож можливо хочуть рахунок ще й збільшити перевагу свою. Боротьба, Куліш, Логвин і свисток на користь Рутакорця. Так, дійсно, Воробей вже не поспішає. Поки в штрафному майданчику лише Панфілов. Закидання і... Це кутовий для Рутакорця. Так само Воробей повільно йде до кутового прапорця, не поспішає з подачею. Розігрує зі Скепським. І заробляє ще один кутовий. Зараз час повністю на стороні Рутакорця.
тому що навіть попри те, що вони ще з першого тайму знаходяться в меншості. Зараз можуть отримати перемогу. Знову розіграли скепський, але свисток і м'яч для Юзовки. Маленко, переведення ліворуч. Схоже, будуть йти в атаку всіма силами. Науменко. Невдала передача, перехоплення Панфілов і Скепський просто, перепрошую, Воробей просто його вибиває навіть не від воріт, а просто аут. Чернов. Вантажить вперед, там є Бабак, Науменко з м'ячем. Науменко тягне м'яч далі. Одразу двоє проти нього. Логвин на газоні, він підіймається. І кутовий, Куліш одразу. На відміну від Воробея, йому потрібно поспішати. Йде подача, не влучає по м'ячу Чернов. Хоча він там знаходився один, таку подачу потрібно було замикати, але що зроблено, те зроблено. М'яч іде в центр, там лише Кірута. І